Вітаю, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готувати справжній український смачний червоний борщ. Поїхали! Перше. Варимо бульйон. Для цього кладемо в кастрюлю помитий шматок м'яса. У мене це телятина. Саме з цього м'яса борщ виходить дуже запашний та смачний. Ставимо кастрюлю з м'ясом на вогонь та доводимо до кипіння. Зливаємо воду, миємо м'ясо та кастрюлю. М'ясо ріжемо невеликими шматочками, заливаємо чистою водою та варимо бульйон, щоб м'ясо було майже готове. Тим часом підготуємо овочі – капусту, цибулю, зелень, кріп, зелену цибулю, петрушку. У мене сьогодні без петрушки, закінчилася. Бурячок, морква, багато часничку, картопля, перчик, болгарський або солодкий, спеції, сіль, італійські трави, паприка, лавровий лист, мелений чорний перець. Підглядаємо за бульйончиком, знімаємо плівку та піну. Додаємо трішки солі, але не всю. Борщ доведемо до смаку вже в кінці, коли всі інгредієнти будуть в кастрюлі, щоб не пересолити. Ставимо нагріватися на вогонь пательню та ріжемо цибулю на дрібні кубики. В пательню вливаємо десь 3 столові ложки олії та чекаємо, поки нагріється. Смажимо цибулю до золотавого кольору. Друзі, велику увагу приділяйте саме смаженій заправці до борщу, бо від неї дуже залежить кінцевий результат. Цибулю час від часу перемішуємо лопаткою для рівномірного обсмаження. Тримо моркву на велику терку. Її можна подрібнити ножем, але мені швидше і зручніше саме на терці. Цибулька підсмажилася, додаємо моркву та перемішуємо. Наступно ріжемо картоплю та кладемо до бульйону. Кількість овочів залежить від об'єму вашої кастрюльки. У мене вона на 3 літри, тому я беру 3 картоплини. На цьому етапі я додаю часничку частину. Я дуже люблю, щоб прямо цілі зубчики відчувалися, але ви робіть, як вам більше подобається. Можна його порізати на слайси або потерти на терку. Тут за бажанням. Далі тримо бурячок та додаємо його до цибулі та морковки. Все перемішуємо. Шинкуємо капусточку та відправляємо в бульйон до картоплі. Кількість капусти також залежить від ваших переваг. Мені подобається густий, насичений борщ, щоб аж ложка стояла, як то кажуть. Черга перцю – болгарського або солодкого. Дрібно ріжемо та на пательню до заправки. Перемішуємо. Зараз кладемо спеції за смаком. Ви уявляєте, який вже стоїть аромат? Італійські трави, паприка, перець, лавровий лист. Заправка вже майже готова. На цьому етапі за бажанням додаємо томатний соус. Перемішуємо та тушкуємо 2-3 хвилини. Додаємо її в борщик та перемішуємо і куштуємо. Зараз доводимо до смаків. Солимо, можна додати трохи цукру, лимонної кислоти, якщо треба. В кінці додаємо подрібнену зелень. Проварюємо пару хвилин. Я вас вітаю! Смакуйте по-українськи! До борщику дуже пасує сало, зелень, часник, сметана та пампушки, рецепт яких ви зможете знайти у мене на каналі. Не знаю жодної людини, якій би не сподобався борщ, особливо коли він приготовлений правильно і смачно. Друзі, дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт. Пишіть свої варіанти, як готуєте ви. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячна, якщо поділитеся з друзями моїм каналом або цим відео. До зустрічі!